Люди наче на Майдані. Однак цього разу причина приємна – початок новорічних свят у Кам'янському. До Дня Святого Миколая у місті організували великий концерт і відкрили нову ковзанку. Які ще подарунки отримали мешканці Кам'янського та чому із міським головою фотографувалися більше, ніж з Олегом Скрипкою, знає Юлія Красовська. У програмі святкового заходу в місті Кам'янське – виступ гурту «Інсайт» і феєричне відкриття нової ковзанки. На льоду один за одним хокеїсти, юні фігуристки та факіри. Символом свята на просторій крижині стало відоме з мультфільму «Мамонтеня». Сьогодні ми в нашому місті спільно з фондом «Доброта і допомога» устроили благотворительний концерт, відкрили каток, відкрили ёлку, відкрили ось ці фонтани прекрасні, щоб дати можливість нашим людям прийти з дітками, віддохнути і відмітити праздники. Все це буде знаходитися до марта місяця. На площі – сила вселенна людей. Для них цьогорічне свято виняткове. Чим відрізняється від предыдущих років? Значительно, по-моєму. Всім. Я думаю, за цей рік мер показав, як можна дійсно обустраювати міст і вважувати гроші. Правильное русло. В этом году самая замечательная елка за последние 5 лет, которая была. Очень интересно, много народа. Больше всего светящего, деткам интересно, много чего открылось. Открывается елка, это праздник Кам'янського. Тут можна завжди знайти хороше настроєння. А ялинка цьогоріч нова. Французького виробництва вища за будівлю міськради – цілих 18 метрів. Звісно, найбільший подарунок для кам'янчан – це буде виступлення легендарної групи «Воплі Водоплясова». Міський голова жартує. Його звіт за минулий рік наче на розігріві у відомих гостей. Очільник Кам'янського дякує за допомогу обладміністрації та виділені нею 200 мільйонів гривень. Свої реформи нова влада Кам'янського розпочала із модернізації транспортних зупин і ремонту доріг. Була відремонтована обща площа 233 тисячі метрів квадратних. Це більше, ніж за 5 років предыдущі в місті взяті. Ми вперше за останні 30 років почали займатися капітальним ремонтом доріг. Освітили більше 80 вулиць і 300 дворів. Зараз ведуться роботи по відновленню плотини ГЕС. Ми відновили 10 скверів, відновили в роботу 6 фонтанів, на лівому берегу відкрили пляж, построили перший в місті скейт-парк. На 2017-й у планах Андрія Білоусова глобальна реконструкція міського парку. Він, за словами голови Кам'янського, буде одним із найкращих в Україні. Судячи з оплесків, це найбільш очікувана новина для городян. Тим часом Олег Скрипка вже сумує за минаючим роком. У 2016-му гурт «Воплі Відоплясова» відсвяткував своє 30-річчя. Знаковий рік – це був той, що ми перший раз в Кам'янське приїхали, ніколи у вас не були. І несподівано такий гарячий прийом. І це один з останніх концертів в цьому році. І гарно, що так закінчується. З наступаючим Новим роком!